Майже 50 нових рішень лише за 30 хвилин. На черговому засіданні виконавчого комітету міськради затвердили рішення щодо зміцнення схилу та стабілізації зсувних процесів на дачі Ковалевського біля дитячого табору «Вікторія». Роботи вестимуться на площі майже 100 метрів. Всі витрати бере на себе інвестор. В адрес Одеського городського виконавчого комітету обратився інвестор, який планує виконати роботи по укріпленню склону і стабілізації ситуації в даному місці. Он является собственником строений, которые расположены по адресу дачи Ковалевского 91. И в процессе переговоров ему было предложено также выполнить мероприятие по соседству территории оздоровительно-спортивного лагеря «Виктория» и, соответственно, укрепить оба участка. Это вот день. Все работы выполняются за счет привлеченных средств, то есть за счет инвестора. По укреплению это обустройство подпорной стенки с застенным дренажом, что обеспечит укрепление сохранности склона, сбережение строений, а также мероприятия, связанные с водопонижением и централизованным водоотведением поверхностного стока. До порядку денного внесли й проект рішення щодо будівництва скверу на вулиці Армійській. Наразі лише визначилися із замовником. Розроблятиме проєктну документацію управління дорожнього господарства. Йдеться про велику територію між висотними будинками. В управлінні поки не знають, який саме вигляд матиме сквер та що передбачає реконструкція. Але біля майбутньої зеленої зони вже давно існує план благоустрою території. З моменту встановлення схема вже навіть вицвіла. Боюсь, на детальні питання я не зможу відповісти, оскільки ми сьогодні тільки лише назначили заказчиком на проектирование и, подчеркну, строительство сквера, которого там в принципе еще нет. Поэтому наш первый шаг будет после сегодняшнего решения, это получение в управление архитектуры и градостроительства градостроительных условий и ограничений. Когда будет закончено проектирование, в каком виде оно выйдет, какие там будут технико-экономические показатели, насколько сложный это будет объект, или там будут просто дорожки, газон, и новые деревья, и там подстрижены старые, или это там будут с усложнениями, типа спортивные детские площадки, фонтан, ну, можно придумать все, что угодно. Встигли і посперечатися з приводу скандального центру дресирування собак «Доктаун» на 411-й батареї. На виконкомі його закріпили за центром екологічної безпеки. Таким чином скандальний об'єкт став муніципальним. Перед голосуванням знову йшлося про законність будівництва центру на території меморіалу героїчної оборони. У комунальному підприємстві наголосили, що «Доктаун» розташований за межами паркової зони і жодне дерево під час будівництва не постраждало. Я утвердительно відповідаю на всі ваші питання. Ні одне дерево не було знищено. В рамках общественного бюджета без превышения определенных финансовых объемов. Объект выполнен в полном объеме. Доступ во все остальные зоны тоже абсолютно не ограничен, за исключением проведения тренировок, выставок и соревнований. Вирішили збільшити фінансування департаменту культури та туризму. Працівникам підвищать зарплати. Крім того, в мерії планують співпрацювати з Туреччиною для спільних знімань фільму. Чиновники кажуть, що туристичний сезон цього року був вдалим, кількість іноземних та українських туристів зростає, але конкретних даних поки що немає. Більш точні цифри нададуть вже наприкінці року. Самое главное изменение – это, как мы говорили, это увеличение финпидрымки, коммунальному предприятию, туристический информационный центр. Дело в том, что минимальная заработная плата определяет повышение заработной платы до уровня минимальной. В связи с этим и согласно коллективному договору средства добавляются на выплату заработной платы. Больше никаких других финансов коммунальному предприятию не предоставляется.